Всім привіт! Ви на каналі Кулінарна кузня. І сьогодні хочу поділитися з вами рецептом, як я закриваю на зиму березовий сік. Для початку промиваємо та стерилізуємо банки. В кожну 3-літрову банку насипаємо по 150 грам цукру. Це приблизно по 2 столові ложки на 1 літру. Кружальцями нарізаємо апельсин та додаємо по 2-3 кружальця в кожну банку. І додаємо по пів чайної ложки лимонної кислоти. Березовий сік доводимо до кипіння. Знімаємо піну і заливаємо кип'ячим в банки. Закатуємо металевою кришкою і зберігаємо до зими. Адже зимою так не вистачає вітамінів. Всім смачного! Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі.